Призов офіцерів запасу. Такий указ цього тижня підписав міністр оборони України Степан Полторак. Випускники військових кафедр віком до 43 років служитимуть в армії протягом 18 місяців. Кожного, перш ніж відправити до військової частини, додатково готуватимуть протягом 90 днів. Указ міністра стосується тільки тих, хто ще не служив. Потрібні командири взводів, командири рот. Ці офіцери до дій в АТО залучатися не будуть за умови, если они особисто не подпишут контракт и особисто не дадут згоду.